Виходний день, Комсомольське озеро. Чудові краєвиди центру міста Мінська, парк Перемоги. На лодках катаємося. Тут, до речі, прокат не такий дорогий, 12 рублів за годину. Катамарани так само 10, може трохи танней. Ось. І ви можете проплити усі виспи поглядіти. Там гнездові птушок, качок і їхніх маленьких птушаняток. Все там так цікаво. Є зовсім маленька виспа, а є поболій. Зараз я переключу, щоб ви краєвиди поглядели. Ось, глядіть, як чудово все. Я прямо з лодки здимаю. Так, ось наша станція, вона вон там от. Да, у тим боку. От корма лодки туди. Так, ось такі краєвиди. Це вже супротилеглий берег. Там дитячі пляцовки, там вже, як кажуть, попрямо, бачите, качка дика пливе. Ось такі краєвиди цікаві. От. Ось, оглядайте, ми десь прикладно по центру Комсомольського озера. Знаходимся. Я тут аккуратненько здымаю краєвиди. До речі, тут проходять поборниці по судно-модельному чи модельному спорту. Це судни такі радіокеруємые, ось які люди збирають їх. То там треба вороти такі водні пройти і так далі. Там от будуть такі споборниці хутка. Вони штогодові, раніше були міжнародні, ну зараз становище стало тяжей, тому Україна, мабуть, Росія тут уже не ведаю, хто прибуде. Ну, але проводиться на гэтым озеро штогодово. Ось така. Ось той берег уже. Вон там фонтан Вечность у далечині. Бачний он чи не бачний отсюль. Мабуть, не бачний. Ось. Ну, там уже от на тим берегу, на жаль, уже готель там. Амбасаду зробили Ірана, здається. Ось такі. Тут, до речі, такі чисто шпацирний катер, касатка. Дітей, людей всіх тут почувають возити. Вон, до речі, він там, по-моєму, пливе. Вон там, да, бачно. Ось такі пропонуються шпацири, водні шпацири для менчуков і жихаров і гостей Мінської столиці. Ну що ж, кому сподобався цей сюжет, дякую за увагу, ставимо лайки, всього найкращого.